Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Так, а я знову про цей Canvas Editor сервісу Leonardo AI. Тут ще є один режим роботи, він називається Image to Image. В принципі, це повторює деякі риси інших сервісів. Але розповім, як це працює тут, і запропоную, навіщо це може бути. Скажімо, ми щось генеруємо зображення, якусь історію створюємо несуттєво. І воно нам генерує, а ми точно уявляємо собі, що ми маємо побачити. Докладно все описуємо, прописуємо ці промпти, налаштування встановлюємо, а воно нам показує щось трішки інше. Так от, якщо ми такого досконалості хочемо, і скажімо, нам потрібен якийсь персонаж у якійсь конкретній позі, а він не може, чи ми не можемо описати цю позу, чи він не може її створити, то тут нам, скажімо, може допомогти цей режим. Зараз покажу, що я маю на увазі. Завантажуємо, тобто ми хочемо розташувати якийсь конкретний персонаж в конкретній позі. Завантажуємо позу, яку ми хочемо повторити. Скажімо, ось Брюс Лі, стоп-кадр з фільму. Розташовуємо рамку генерації, як зазвичай, так, щоб вона охоплювала цей персонаж. Далі перемикаємось режим роботи редактора на Image to Image. Далі, що тут неочевидним є, от тут в правій частині прокручуємо всю цю панельку вниз і вмикаємо режим, тут написано Control-Net. Без нього результат буде непередбачуваним, скажімо так. Так, я розумію, що це доволі складно, заковиріста, але ж вмикнули Control-Net. А далі ми можемо вибрати у цього Control-Net-у кілька режимів в роботи. Або просто імідж, тобто перетворюємо позу в зображення, або Edge to Image. Edge, це границі, скажімо так, які він тут виявить. Спочатку поговоримо про Pose to Image. Це працює, якщо у нас в межах рамки генерації є лише один персонаж. Він буде намагатися скопіювати його позу. Тобто далі ми пишемо промпт. Якого персонажа ми хочемо розташувати в приблизно такій позі? У нас зараз свята, хай це буде Санта-Клаус. Тобто ми хочемо побачити Санта-Клауса приблизно в цій позі. Далі ми маємо налаштувати оцей параметр Control-Net Weight. Тут багато повзунків, але основним є ось цей. Чим більше змінюється від нуля до одиниці, чим більше до одиниці, тим точніше намагатиметься повторити позу. За досвідом можу сказати, що десь там для Pose Image в межах 0.7-0.75, як на мене, найкраще буде. Натискаємо «Згенерувати», і по ідеї він нам має згенерувати те, що ми написали в описі, приблизно в гармонійному для нього так оточенні, і приблизно скопіювавши ось цю позу. Тут з руками якісь проблеми. В принципі, ви зрозуміли. Якщо нам щось подобається, як завжди, натискаємо «Accept», завантажуємо. Тепер, що зміниться, коли ми перемкнемо з Pose to Image на Edge to Image?
Edge to Image, він виявляє усі границі, що він бачить на зображенні, намагається відтворити все це, враховуючи наш промпт. Ну, мабуть, швидше побачити, аніж я намагатимусь розповісти, що це таке. Думаю, що це буде більш бойовий такий Санта. Ну, так, бачите, так? Він все ще Санта, але такий вже більш бойовий. Тобто, працює це ось так, коли ми хочемо скопіювати позу. Коли ми хочемо, у нас не один персонаж, а кілька, ми хочемо скопіювати позу на всій сцені. Видаляємо це, візьмемо фотографію, де в нас два персонажі. Ось Віталій Кличко і, на жаль, не пам'ятаю, хто цей інший боксер. І тут ми хочемо працювати з двома персонажами, скопіювати цю сцену, за тим промптом, який ми напишемо. Якщо ми увімкнемо просто імідж, він сконцентрується, скоріш за все, на одному персонажі, тому буде виглядати якось дивно. Ну, давайте зробимо, щоб побачити. І тут, мабуть, треба трішки зменшити control-net-weight. Скоріш за все, буде один з них. Ну, так. Да. Це воно щось незрозуміле робить. Не робимо так. А от edge to image увімкнули, скоріш за все, треба десь зменшити буде, щоб вони... Ну, щоб, якщо ми залишимо Санта-Клаусів, щоб вони не дубасили один одного. А щось таке більш креативне він зробив. Тобто, чим більше цей параметр до одиниці, тим більше намагатим. Ну, мабуть, іще треба. Ну, ось тут він його там розкочив, мабуть, за вушками. Ну, таке. Тобто, ідею, думаю, ви зрозуміли. Давайте ще, щоб вони все ж таки були більш лагідними. Ця генерація скільки токенів забирає? Так, це 4 токени, тобто один на зображення. Ну, це взагалі так, Санте після трудового дня. Тобто один токен на зображення. Тут ми можемо перемикати моделі генерації наверху, в верхній частині. Як на мене, найбільш адекватними є дві оце, Absolute Reality та DreamShaper. Можна експериментувати з іншими, але на мій смак ці найкращі. Ось це те, що я хотів розповісти, якщо ми хочемо помістити персонажів. Так, ми цей промпт пишемо, я тут сполінився, лише Санта-Клаус, а ми докладно, як завжди, описуємо, що ми хочемо побачити, і результат буде більше відповідати нашим очікуванням. Але ж, в принципі, якщо ми хочемо приблизно скопіювати позу, можна це робити так. І ще одне застосування, яке я можу запропонувати, не впевнений, що це в навчальному процесі буде дуже доречно, це якщо ми створюємо дизайн, ми хочемо повторити дизайн чогось. Скажімо, в нас є фотографія ось така. Фіат 500 1950 якогось там року. І нам, скажімо, подобається його дизайн.
Ми хочемо створити щось зовсім інше, але взяти якісь елементи дизайну. Звідси. Ну, звісно ж, якщо ми напишемо Санта-Клаус, то це буде щось таке незрозуміле. А це мається на увазі з нематеріального світу. Або я експериментував, в принципі, таким чином можна створювати якихось міфічних тварин, якщо завантажити фотографію в тварини, а за промптом писати щось інше. Ну, буде якийсь міфічний гібрид. Ну, подивимось, як це працює з нематеріальним світом. Ну, скажімо, давайте почнемо з чогось такого. Тут можна створювати, ну, наприклад, як мені здається, або об'єкти приблизно одного класу. Ну, давайте щось таке, транспорт, або якийсь інший, скажімо, бульдозер хай буде. Ну, ControlNetWait підбирається експериментальним шляхом, не знаю, хай буде десь так, 0.3, 0.4, ну, подивимось. Тобто він нам має запропонувати дизайн бульдозера, де будуть якісь елементи від, ну, це точно не те, в цьому, мабуть, щось є. Це, скажімо, ідея для нової серії фільму «Шалений Макс». Ну, це щось дивне, ну, але, скажімо, зрозуміле. А ще є така ідея, що якщо нам подобається дизайн чогось, ми можемо намагатись створювати інші якісь предмети іншого класу, де б, ну, для дизайнерів, де б були відображені якісь елементи дизайну цього базового зображення. Ну, скажімо, хай це буде кухонний комбайн. Так, я подивився, як це писати правильно. Фуд-процесор. Якщо це іншого класу, скоріш за все, треба буде збільшити ControlNetWait. Мабуть, воно не дуже повторювати дизайн зараз буде. Подивимось. Так, це, ну, просто кухонний комбайн. Це просто комбайни. Так, да, збільшуємо, ну, десь вдвічі, мабуть. Це теж генерація десь один токен, да? Так, да, один токен на зображення. Ну, в принципі, ми от... Це взагалі якась маячня. Ми, тобто, ми звісно, не можемо докладно кухонний комбайн повторювати оцей фіат. Але ж якісь елементи там, ну, дизайну органів керування, ну, цю передню панель, скажімо, можна і попрацювати над цим, як на мене. Це може бути цікавим. Ну, це щось таке. Тобто, ну, ідея така, що ми за базу беремо дизайн якогось предмета, який подобається нам, а далі намагаємось створити щось інше, як, ну, це як приклад ідей, якщо в нас немає своїх ідей, або як... якщо нам не подобаються власні ідеї, якщо ми хочемо побачити. Ну, ця передня панелька, як на мене, доволі цікава. Це як для того, щоб уявити те, що ніколи не існує. Те, що ніколи не існувало, і створити щось нове, що буде нагадувати щось те, що
сподобається нам. Ну, от як приклад. В принципі, в мене, мабуть, все. Так, як ви думаєте, така ідея синтезу двох дизайнів і отримання чогось взагалі нового? Де може бути використана і взагалі? Яка ідея може прийти? Упс.